Відтепер за відсутність маски у деяких публічних громадських місцях накладатимуть штраф без суду. Деталі розповідаю у цьому відео, тому обов'язково його додивіться до кінця. Це стосується кожного. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. 6 листопада Верховна Рада прийняла закон 3891. Цим законом вносяться зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення і встановлюється відповідальність за відсутність маски чи респіратора в деяких публічних місцях. Зокрема, доповнюють частиною 2 статтю 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і вона буде звучати тепер так. Перебування у громадських будинках, спорудах чи транспорті під час карантину без маски, яка покриває рот та ніс, або без респіратора, карається штрафом. Штраф становить від 10 до 15 мінімальних неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Один неоподаткований мінімум рахується 17 гривень, отже штраф буде від 170 до 255 гривень. Закон дає можливість носити як власноруч виготовлені маски, так і респіратори, так і готові куплені маски. До речі, сам текст закону залишу в описі під відео, це офіційне джерело, якщо бажаєте, можете ознайомитися самостійно. Цей закон має вступити в силу вже в найближчі дні, бо в ньому прописано, що він вступає в силу з дня наступного після дня опублікування. Його вже прийняли, декілька днів публікують, і по суті він вступає в силу, і на вас вже зможуть накладати штраф за відсутність маски. Дуже важливо звернути увагу на те, що штраф може накладати поліція, органи місцевого самоврядування, а саме особи, які уповноважені цим органом, а також санітарно-епідеміологічна служба. Штрафи зможуть накладати без суду, тобто на місці зафіксували порушення і зразу накладається штраф. У всіх виникне питання, чи можна просто на вулиці бути без маски і отримати за це штраф. Ні, цей закон не є підставою для того, щоб отримати штраф на вулиці без маски. До речі, раніше я розповідав про карантинні пільги та карантинні штрафи для бізнесу. У мене вже є окремий плейлист з цими відео, посилання на нього залишу в підкасті, щоб ви могли переглянути. Так от, ті штрафи, які накладають на бізнес, вони йдуть через суд. Тобто прийшов інспектор, зафіксував подію, передав матеріали в суд, і суд буде вирішувати, чи накладати на вас штраф, чи не накладати. Штраф на громадян буде накладатися напряму інспекторами без суду. Але зверніть увагу, хоча на вас штраф накладають на місці, зразу під час фіксації, це не означає, що ви маєте його на місці оплатити, тобто на місці зразу заплатити інспектору за цей штраф. Штраф обов'язково треба платити на спеціальний рахунок, який буде передбачений в протоколі. Також, як бачите, закон чітко прописує, що маска має бути надіта як на ніс, так і на рот, і вона повністю має покривати їхню поверхню. Якщо, наприклад, ваша маска буде просто на роті, але не буде на носі, за це може бути штраф. Якщо маска взагалі буде просто на бороді, за це теж може бути штраф. Тобто сам факт наявності маски на бороді, чи в руці, чи будь-де, не є підставою для звільнення від штрафу, а от коли маска повністю надіта, на рот і на нос їх покриває, тоді вас можуть не оштрафувати. Впевнений, що поліція, органи місцевого самоврядування будуть досить багато накладати таких штрафів. І тут треба розуміти, що якщо ви з цим штрафом не згідні, то ви маєте право оскаржити його в суд. Якщо ви його не будете оскаржувати, то доведеться платити штраф. Але тут є одне але. Сам по собі штраф, він невеликий, від 170 до 255 гривень. Конкретно, яка буде у вас сума, чи 200, чи 210, чи 255, буде вирішувати інспектор вже на місці під час накладання штрафу. Законодавці, взагалі встановивши такий порядок і суми штрафу, скоріш за все розраховують, що до суду цей штраф ніхто не буде оскаржувати, тому що простіше просто заплатити цей штраф, ніж йти до суду. Тому що якщо ви йдете до суду, треба оплатити послуги адвоката, всі судові витрати понести і пробувати скасувати штраф. Простіше просто заплатити 200 гривень, чи скільки там вийде, і, в принципі, не оскаржувати. І, скоріш за все, це законодавці розуміли і на це розраховують. Тобто, фактично, оскарженням слід займатися лише в тому випадку, коли це питання принципу, а не фінансів.
Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Ви змогли розібратися з новими нюансами та новими штрафами за відсутність масок. Якщо вам потрібні юридичні послуги або послуги адвоката чи консультації, контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і обов'язково поділіться цим актуальним відео зі своїми друзями та й загалом каналом поділіться. Побачимось в наступному відео.